Отже, Віктор Балога, народний депутат, голова Закарпатської облдержадміністрації у 99-2001 роках. Ну, окрім того, ви ще були мером Мукачевого, ви були міністром надзвичайних ситуацій. Ну, багато за вами посад, але два рази, двічі. У п'ятому році був головою. Так, і в п'ятому році двічі так. Були. Так, і... Це довго треба перечисляти. Але у цій студії це ми будемо в минулому. Переважно говорити про те, що сталося два тижні тому у Мукачеві. Я розумію. Давайте почнемо спочатку. Мабуть, з того, що трапилося в суботу. Так. Ви були єдиним переговірником, який поїхав до представників правого сектору так. розмовляти. Ви неодноразово про це заявляли, про те, що про це вас попросив його тато, так? Колишній голова місцевого СБУ. Не голова, один з керівників, один з керівників підрозділів. Так. З підрозділів, так. Галатей, так? Ні, стойко. Перепрошую. Отже, ви поїхали туди в суботу, ви знали, де вони знаходилися. Чи повідомили ви їхнє місце знаходження СБУ та МВС після того? Представник СБУ був зі мною, всі бачили, де вони знаходяться, так що тут не було секрету. Всі бачили, де вони знаходяться. Тим паче, різниця в метрах була між... спецпідрозділами міліції і правим сектором, ну, метрів 300-400. Гориста місцевість, почався ліс, там житловий сектор, це ще продовження фактично міста Мукачева, то ті охоронялись і представники міліції так само, тому що розуміли, можуть під прицілку попасти місцеві жителі. І тому пішов переговорний процес. А хто де знаходився, на яких позиціях, і ті тих знали, і ті знали цих. Так що не потрібно говорити. А як так сталося, що потім їх втратили з вигляду і сказали про те, що вони не знають, де вони? Вони їх втратили з поля зору тоді, коли вже наступила ніч. До 9 годин так, вони були у полі зору і вони вели переговорний процес. А після того, що важливо, в наступ спецпідрозділи не збиралися йти. Достатньо було сил. Але якщо б вони пішли в наступ, там густо населені села, от Лавки, пригород Мукачева, так, який теж відноситься до Лавків, це було надто небезпечно з точки зору мирних жителів. Чому, на вашу думку, їм дозволили втекти? На мою думку, якщо б хотіли їх знайти і оточити, я думаю, що вони могли це зробити. А на моє глибоке переконання на практиці, коли задіяли декілька тисяч представників Національної гвардії, СБУ, міліції місцевої, і не змогли знайти там 6, чи 8, чи 10 чоловік правого сектору, це говорить тільки про рівень організації роботи, маю на увазі керівним складом. І саме після цих подій, коли не змогли затримати представників правого сектору, я собі подумав, мабуть, у нас така ефективність роботи і на Донбасі. Говоримо одне, робимо друге. Тобто КПД дуже низьке. Я думаю, що потрібно міняти і стиль, і методи, і протоколи ведення і війни, і боротьби з тероризмом або з бандитизмом. Давайте так. То ви вийшли звідти з яким рішенням? Ну, тобто, рішення було дуже просте. Я був модератором. Моя задача була прийти туди і дати можливість представнику правого сектора розмовляти з Ярошем, Б, із головою Служби безпеки України. Тобто Ярош України. Теж там був? По телефону. Телефоном був Ярош, так? По телефону Ярош і по телефону голова Служби безпеки. І, Василь Грицак. І, так, я цю модерацію організував. І організувавши цю модерацію, моя фактично участь у правовому процесі була завершена. Так, я там знаходився. Знаходився декілька годин, але розмова, ну, 5 разів при мені розмовляв представник правого сектора із головою Служби безпеки України. 2 рази розмовляв з Ярошем. Той каже, здавайтесь, а він каже, рішення Яроша. Ярош розмовляє, рішення не приймає. То Ярош не приймав рішення? На той час рішення не було прийнято Ярошем, щоб йшло питання про здачу їх. Ви вийшли з переговорного процесу всі разом, тобто голова СБУ, ну, в сенсі, ви виїхали з того будинку, де вони знаходилися? Ні, це був не будинок, це було на вулиці. Це було на вулиці, прямо на вулиці, біля лісу. Переговори були прямо на вулиці? Прямо на вулиці, однозначно. От люди йшли, які там живуть, так? Вже підходять до нас і кажуть,
давайте вже розходіться, нам тут спокій потрібен. А що було з пораненими? Чи були вони там? Було, так, поранені були, але я їх не бачив. Я бачив, там, де ми вели переворонний процес, mm-hmm. був 1-200. Mm-hmm. Добре, ви розвернулися і пішли геть. З яким меседжем, так мовити? Головний наш меседж був їм, що вони здалися. Ми здамось, якщо буде рішення нашого керівника. Mm-hmm. Тому ми, ще раз повторюсь, зробили все для того, щоб була модерація між оточеними представниками правого сектору, Службою безпеки України і Ярошем. На цьому наша функція завершилася. Які у вас стосунки з Ярошем? І як після того ви з ним спілкувалися? Ну, я скажу вам, що ми перший раз з Ярошем познайомились на Майдані позаминулого року. В принципі, зустрічались майже кожен день на Майдані під час революції, а потім зустрів його вже і пожав, привітав, коли став моїм колегом, депутатом. Спілкувались на пленарних тижнях постійно. А от потім він пропав, він на війні, і я його не бачив місяців 3-4. Mm-hmm. А зараз приїхав Мукачев, значно зустрілись. Нормальні, рівні, хороші, людські стосунки. Ну, ви вчора на прес-конференції заявили про те, що ви фінансували 2014 році Майдан, так? Заявили про те, що фінансували закарпатців, і визнали, що фінансували правий сектор як в Києві, так і в Закарпатському. Допомагали закарпатцям. Під час Майдану. Давайте читати не заголовки ЗМІ, а говорити то, що я цитував. Я її фінансував, наскільки міг, і правий сектор, і, вибачте, на Майдані ми могли привезти, наприклад, 2000 касок. Нас затримували міліція, але ми їх привозили. Але ж тоді не була така розгалужена мережа під час Майдану. Я маю на увазі, ми не правому сектору щось везли. От ми взяли, наприклад, пару тисяч касок. Ні, ви заявили, що ви правому сектору допомагали на Закарпатті. От мені цікавий сам цей момент. Я маю на увазі, тим допомагав, хто тут був на Майдані. З Закарпаття. Так. Угу. Однозначно, ми поставили палатку закарпатців, трималися разом. Угу. В цьому плані так. А після Майдану я нікому не допомагав. У нас одна є проблема, де потрібно допомагати. Це 128-ма механізована бригада, яка дислокована у місті Мукачеві і по всій області. Отут, само собою, і наша команда, і друзі, колеги, всі, хто що має, збираємо, допомагаємо постійно. Тому що це наша біль, щоб вони в себе у побуті нормально почували. Тобто ви не фінансували правий сектор на Закарпатті? Після Майдану – ні. Ніколи. Ніколи? Ніколи. Зрозуміло, в принципі, ваша так позиція. Тоді цікаво сам конфлікт. І, до речі, хочеться, щоб ви прокоментували, що не з'явилася інформація. Мені колеги-редактори пишуть, що заявив Тандіт, так він, здається, сьогодні був призначений в СБУ, що він заявив, що депутат Ланьо втік з України через південно-західний кордон. Чи скоріше всього, він не втік, а він просто поїхав, тому що нема підстав його затримувати. Угу. Друге питання, якщо до тебе є питання, для чого ти їдеш на курорт або ще якісь поїздки, їх потрібно відмінити, щоб не було різних кривотолків. Якщо ти хочеш бути корисним Україні і бути корисним слідству, то, мабуть, нікуди не потрібно йти, бо у слідства буде виникати питання до всіх учасників конфлікту, бо істина має бути. Ви знаєте про те, що він так за межами України, так? Ну, так всі про це говорять, я знаю, чому. Так. Я вважаю, що він зробив неправильно. Якщо ти не маєш проблем, то ти не маєш нікуди їхати, а давати слідству покази. Угу. Які у вас стосунки із паном Ланьо? Ну, сказати, які стосунки з людиною, яка проживає також в тому місці, де я проживаю. Ну, у вас там така собі, знаєте, Сицилія, якщо знаєте, чесно. Ну, Сицилія, я думаю, що в Закарпатті... Кум, Сицилія, на кумі поганяє. Давайте буде інакше казати, по-другому, по-іншому. Бажано так себе вести, розуміючи про те, що чим ці люди займаються, щоб не створити прецедентів, які були от два тижні назад в Мукачі. Чому я про це говорю? Коли людина співпрацює з міліцією по виробництву наркотиків і по збуту наркотиків, коли їх кришує міліція, я вибачаюся, як я себе можу вести, які можу я питання задавати. Я задавав президенту питання ще минулого року, коли він став президентом, пройшла інаугурація. Я прийшов до президента і кажу: пане президенте, для того, щоб в Закарпатті не було контрабанди, не було наркотиків, нам потрібно начальника міліції Жаранича змінити. Так, він це обіцяв. Він... Які стосунки з Ланьо? Він... Стосунки? Так. Ну, які можуть бути стосунки з людиною, яка займається продажею наркотиків? А як давно він цим займається? По крайній мірі, з 2012 року
Це точно є. І те, що вони почали з 2012 року при Януковичу ставити лабораторію по виробництву, це правда. Тобто, виходить так, що він цим почав займатися за Януковича. Я чому запитала вас, коли він цим став займатися? Я думаю, що ви теж розгадали моє запитання. В 2010 році він якраз був від вашої партії, від єдиного центру. Він балотувався в Закарпатській області. Так, він балотувався по мажоритарці, але ці всі... А потім, знаєте, як то кажуть, пішов по наклону, да, чи як? Як тільки він пішов по наклоні, я вибачаюся, і як тільки вони почали будувати лабораторії, то пішов скандал, бо, вибачте мене, в Закарпатті всі знають, де, наприклад, мак вирощують гектарами. І ніхто цим не займається. В Закарпатті всі знають, що йде виробництво збут. Так? Ніхто не займається. Останні півроку... А чому ви цим не займалися, коли ви були двічі головою облдержадміністрації, коли ви були мером? А не було того ще. Слава Богу, не було. Чекайте, знаєте, це з'явилося коли? Це з'явилось в 2012 році. А до того там нічого такого не було? Наркотики, виробництво у Закарпатті не було. Це добре, вони, була контрабанда цигарок і горілки? Я думаю, що контрабанда цигарок, до речі, чи Батарьо, який займався лівою горілкою по Україні, так? До речі, він зараз обслуговує і цю владу, і так само. Але горілкою займався і такий, така людина, як Михайло Токар, та відома. Боже мій, Михайло Токар вже давно в землі Бог прийняв, і ще у 7-му році, чи 8-му, 98-му. А ми з вами говоримо про сучасні об'єми, да? Ви кажете про те, що це все з'явилося в 12-му році, тому я намагаюся зрозуміти, от до цього, цього всього наркотики було? З'явилися в 12-му році. Наркотики, виробництво, виробництво в 12-му році. А давайте по-іншому. Давайте не про наркотики. Так, давайте про горілку і про цигарки. Давайте про горілку і цигарки. Які стосунки, до речі, у вас були з цим Михайлом Токарем? Нормальні стосунки були. Чи працювали ви разом з ними? Ні, не працювали, тому що вони займалися зовсім іншим. Я був у бізнесі, а хлопці займалися тим, що займаються сьогодні. Бандитизмом. Такі стосунки можуть бути з людиною. Про що ми говоримо? Давайте ви говорите про горілку, сигарети. Давайте про це говорити. Давайте, давайте тоді. Тобто це контрабанди горілки цигарок не було до 12-го року. Чи була? Вибачте мене. Давайте розділимо контрабанду цигарок і горілки. Горілка, ну, горілка це... виробляється в Україні. Контрабанда, вона є контрабандою. Ні. Ну, горілка, яка виробляється на українських заводах, вона продається через торгові мережі, закінчуючи базарами, де продається у торгових мережах України. Але вона контрафактна, ця горілка. І ті схеми, які налагоджені були по продажі горілки Януковичем, ті схеми і ті ж самі люди залишилися, і ті ж самі заводи виробляють горілку і далі контрафактно продають. Про цигарки, якщо ми з вами говоримо, то цигарки ми говоримо про експортну статтю. Їх в Україні виробляють, а переносять через зеленку Угорщину або Словакію. Скажіть, була ця контрабанда до 12-го року? Була, однозначно. Ну, так, а ви були ж мером до цього часу теж. Так що, мер впливає на ситуацію? Так давайте, пані Христина, говорить про іншу річ. Хто може покривати у нас контрабанду за кордон цигарет? Якщо прикордонники... Ви були головою ОДА в 99-му, 2001-му році. Я хочу році. Бачити, який голова ОДА... Голова Закарпатської ОДА не впливає на ні, контрабанду? Ні, і ніде Москаль, не впливав. Тобто який зараз каже про те, і що він вплине, буде впливати і на не контрабанду, вплине. Я він це не каже вірю. Неправду. Ні, неправду каже. Неправду чому? Каже. Тому що хто призначає прикордонники в області? Київ. Хто призначає міністерів? Київ. Хто призначає СБУ? Київ. Хто призначає прокурорів? Київ. Якщо ми з вами сьогодні говоримо про контрабанду серед за кордон, так це питання пряме до Авакова. Тому що він скеровує прикордонну службу, він скеровує міліцію. Міліція забезпечує підхід, підвіз серед до кордону, прикордонники забезпечують перетин. Тобто ви хочете сказати, що місцева міліція нічого не контролює? Місцева міліція не то, що контролювала, а забезпечила контрабанду, перекидки контрабанди за кордон. Але цими бандюками. Тобто вони фактично в єдиному кримінальному синдикаті. Що прикордонники, що міліція, що місцеві бандити. Ну, давайте тоді поговоримо про те, що, я думаю, ви знаєте, хто така Діта Галатей, так? Так, моя дочка. Так. І ваша дочка, тобто це дружина вашого сина? Так. Ну, вже дочка, так же? Ну, так. Вона, ну, скажіть, хто вона, так? Хто в неї батько? Давайте так. Так, давайте. Ні, ну, скажіть, хто? Ну, ви ж знаєте, так? Хто в неї батько? Зараз, я, наскільки знаю, він не голова СБУ. Він був виконуючий обов'язки голови СБУ. Але ж ви кажете про те, що СБУ, міліція всі кришують контрабанду. Я говорю про міліцію і про прикордонну службу. А якраз СБУ з цим боролись. Явищем, особливо з наркотиками. Ну, чекайте, голова облдержадміністрації нинішньої говорили, що покривала контрабанду СБУ. Так само мер давайте, це теж говорив і мені особисто в ефірі. Давайте будемо з вами так тоді говорити. Якщо хтось був у схемі, то Генпрокуратура має до
кінця серпня понести цілий том подання у суд про те, що хто повинен понести кримінальну відповідальність. Якщо там будуть представники СБУ, так само. Якщо там міліціонери, так само. Але хай приймають рішення, покривати не потрібно нікого. Хто причетний до схем, всі повинні понести кримінальне... Повертаюся, давайте, щоб простіше задам це запитання по-іншому. Коли ви були мером Мукачева, коли ви були головою держадміністрації, 99-2001 рік, тоді контрабанда була? І п'ятий. Контрабанда була тоді? Я не знаю, чи була. Ну як це? Ну як я можу знати, чи була контрабанда? От ви спитали мене, ну де пане я Вікторе. І де контрабанда? Пане Вікторе, от якщо була ви контрабанда? Якщо б ви спитали, які об'єми, то я би сказав так, мабуть, була контрабанда, вона завжди була. В яких об'ємах? Але те, що сьогодні робиться, ну це на голову не налазить. Угу. Давайте про ті часи поговоримо. Давайте. Ви тоді боролися з контрабандою? Могли боротися? При Кучмі? Боротися з контрабандою? Я вибачаюся. При... Як знаєте, боротися? Як Кучма казав? Кучма так. казав, що ми пам'ятаємо принцип Кучми. Так. Якщо ти ні з чим не можеш поборотися, то краще це кришувати, так? Угу. Тобто ви спогоджуєтеся з цим принципом Кучми, часів яких ви працювали? Ви, мабуть, не розумієте систему управління влади. По вертикалі, я по не була у владі, мабуть, не розумію. Слава Богу, мабуть, так? Так я вам доповідаю, що... Це завжди було прерогативою міліції і прикордонників, контрабанда через зеленку. Завжди була. І шкода, що це явище, яке було при минулій владі, позаминулій і так далі, це успадкувала сьогоднішня влада, яка претендує на відкритість і на демократичність. Давайте так, за що був конфлікт у вас із Леньо у 2012 році? Ми їхали з Міжиря із виборчої компанії і в лісі нам перегородили дорогу. І сказали, що треба поговорити. Так каже, в принципі, в лісі не говорять. А про що поговорити? Я не знаю, бо я не дав поговорити. Ми поїхали. Ну просто так ж не можуть говорити. Ну просто ну, вибачте, звичайно машина. А з вас на вулиці зустрінуть і скажуть, давайте підемо поговоримо, коли будете звідси з роботи йти. Ну мене в лісі не зустрічають машини. Ну, а мене зустріли. Так що я мав робити? А про що хотіли поговорити? Ти знаєте, я так і до сьогодні не знаю, про що хотіли поговорити. Пане Вікторе. А якщо чесно. В нас йшов на вибори кандидат від Батьківщини, якого ми підтримували. То, мабуть, хотіли говорити про те, що ми їм не мішали виробити виборчу кампанію. То ви вважаєте, що це виборча кампанія, а не конфлікт бізнес-інтересів? Вибачте мене, ну де Ланьо і де Балога? Де? Балога, сім'я має офіційний бізнес, торгівлю, сільське господарство, цегольний завод. А що має Ланьо? Ланьо займається виробництвом наркотиків і контрабандою так, за кордон. Якщо у вас є офіційний так. бізнес, навіщо вам такий от масовий похід до Верховної Ради? Це нам потрібно? Ну, у вас, я зараз відкриваю сайт так. Верховної Ради, угу. дивлюся депутатів, зараз я навіть це виведу, так? Так. От, давайте. І тут у нас є Балога, Віктор Іванович, Балога, так. Іван Іванович, Балога, Павло Іванович. Так я радий за команду, за прізвище. Це потрібно не Балогам, це потрібно закарпатцям, виборцям, які хотіли, щоб вони балотувались. І до тих пір, поки закарпатська громада буде довіряти прізвищу Балога або братам, або команді, я вважаю, що ми... А чому вам так довіряють? Так це ж треба питати, чому довіряють. А знаєте, що? Ми ж не з 205-го округу, де гроші носять. А ви зараз маніпулюєте. Так, будь ласка. А знаєте, що вони, от ви кажете, спитаєте, а от наші журналісти питали. Знаєте, що кажуть люди? Кажуть, що Балога там контролює пів Закарпатської області. А чого пів Закарпатської? Всю область контролюємо, якщо народ нас підтримує. Ну я серйозно кажу, ну якщо нас обирають, так не все контролюємо з точки зору довіри народу. Вибачте мене, це різні теми. Контрабанду хай Ланьо все, і ви ж кажете, що контрабанду хай контролює Ланьо із Аваковим із обласної міліції. А ми маємо довіру від виборців, і тому ми можемо до них звертатись, і вони нас підтримують. Ви знаєте, обратися кожному на окрузі, і щоб тебе обрали без таких вливань по десятки мільйонів доларів, як це сьогодні відбувається в Чернігові, це довіра і це честь. Тому ми можемо задавати питання, але можемо прямо сказати, нам це не потрібно. Це потрібно і нам, і громаді, яка ваш нас підтримує. Ваш син буде балотуватися на посаду мера Мукачева? Я думаю, що, можливо, буде балотуватися на посаду голови обласної ради, якщо виграє вибори в обласну раду. Ну, на мера він піде? Я скажу прямо, якщо він виграє вибори до обласної ради, так, і ми наберемо більше 50% від Інцентру, однозначно, що він піде на голову обласної ради. А член нашої команди піде на однозначно на вибори міського голови.
Знаєте, от ще цікава просто ваша думка, як звичайного закарпатця, бо так. Ми, коли були Мукачево, обговорювали, включали і Андрія Любку, і були в нас і пан Золотарьов, і був... Не буду брехати, так, щоб сказати, що ще хто звідти, та, аборигени, та, мовити. От вони казали, що у Закарпатті сват-сват, кум-кум, тобто панує кумівство. У пана Любки я антипод, то я не знаю, Давайте пана Любку відкинемо. Неважливо, пана Любка. Скажіть, як от звичайне Закарпаття, це правда, що там от настільки всі пов'язані між собою, родинними зв'язками? Родинними зв'язками ні. І кримінальними зв'язками, знаєте? Кримінальними, я думаю, що якщо буде політичне рішення президента не популізмом займатися в силовому блоку, а реально рівно ставити всіх перед стінкою, то в нас не буде ні корупції, ні криміналу, ні виробництва наркотиків, ні продажі, ні контрабанди. У нас цього не буде, бо питання того, щоб був порядок в країні, лежить в політичній площині президента і команди, яка сьогодні довірить український народ стати і розвивати країну. І в окремо взятій області не може бути гірше, ніж, наприклад, в Києві або Чернігівській області. Така сама ситуація по всій країні. Рішення політичне має бути президента. А чому ви так зараз критикуєте президента? Наскільки мені відомо, ви допомагали йому під час виборів. Хіба я зараз критикую? Я кажу, що потрібно від релацій переходити до конкретних дій. Угу. Ви допомагали президенту під час виборчої кампанії? Допомагаю і завжди буду допомагати. Чим? Коли стоїть питання. От конкретно чим? Не було ні одного рішення, яке нас змінює, яке дає нам можливість прискореним темпом йти до Європи, щоб я як депутат або члени нашої команди не підтримали президента в той чи інший спосіб. Я маю на увазі агітаторів, штаби, які ми були в Карпатській області. Ми говоримо про роботу в парламенті, так, зараз? Ні, ми говоримо про вибори. Я всі голосування підтримую, де ініціатива. Ні, ми говоримо про вибори, про президентські, давайте, про парламентські. Єдина в область Закарпаття, яка підтримала президента, який виграв. Як ви думаєте, якщо з ваших слів Балога контролює півобласті чи область? Ні, це не з моїх слів, це зі слів мешканців Закарпаття. Як ви думаєте, ми брали участь активно в тому, що президент все-таки на заході країни переміг? Однозначно ми брали і ми підтримували. І ми розуміли, що, а що може бути інше? Ми маємо шанс, нам потрібно робити зміни. Якщо ми говоримо про парламентські вибори, президент переміг в області? Переміг. Ви забезпечили перемогу президенту в області і президентську. Ми працювали на те, щоб... А що ви отримали навзаєм? А навзаєм я отримав в Закарпатті 2 тижні тому провокацію з боку прохонних органів разом із бандитами. От ці потасовки, які вилилися в трагедію для всієї України. Якщо ви знали, ви кажете, що ви знали про це. І якщо у вас такі добрі стосунки з президентом, ви йому надавали послуги під час важливого для президента моменту і президентських виборів, і парламентських. Ви говорили, ви повідомили про це президента, про те, що така от є провокація? Тому що, вочевидь, оцей випадок, він так само лягає на рейтинги президента і на його імідж. Ми всі ув'язані в цьому, так? Так. Ми несемо і політичну, і людську, і моральну відповідальність перед українським народом. Я про це говорив, дзвонив і начальнику ОДА. Я про це дзвонив і президенту. І коли це... Дзвонили президенту, дзвонили, говорили. Да. Яка була відповідь президента? Все буде добре. Президент, тобто, так, чекайте. Тобто ви подзвонили президенту, сказали, що готується провокація, президент сказав, що все буде добре? Ні. Я вибачаюсь, я подзвонив президенту тоді, коли вже відбулося. А я дзвонив Аваку, Аваку трубку не взяв. Чому вони подзвонили президенту? Не повідомили про те, що таке відмічається? Таких зустрічей, як відбувалися в Закарпатті, їх, мабуть, відбувалися. Але ж ви знали, тисячі. Що це буде провокація, що це буде збройний... Я звертався до начальника ОВД. Я звертався до пана Авакова. Така у нас розмова, що бачите, сів в комп'ютер, плазма, і тепер я без верстки буду так задавати запитання. Вас видно буде? Нас видно, але в мене немає верстки, тому буду по пам'яті вам ставити запитання. А там в нас дуже важливий, до речі, момент, який би хотілося показати на плазмі. Ну, це так. Це також провокація, правда чиясь? Провокація. Тобто президенту ви не дзвонили? Ні, Аваков дзвонив, Аваков трубку не взяв. І ви вирішили, що ну... Ні, я нічого не вирішив. Буде так буде. Я головою об стіну бив, просив начальника ОВД, щоб оці правосеки не їхали з ужу і не дали їм доїхати. 46 кілометрів озброєних до зубів хлопців приїхали і їм дали заїхати туди. Що з партією «Єдиний центр»? У 2008 році у вас такий був розмах у Палаці Україна, 2000 делегатів було. Партія «Єдиний центр» буде
в області йти на вибори, в багатьох областях ми зараз йдемо на вибори. Але все залежить від того, де і як виборці підтримують. Якщо буде це Бог угодно, значить ми будемо вигравати. Якщо ні, якщо наша політика буде неправильна, значить ні. Все залежить від виборця. Потрібно працювати. Ну, от ви зараз ви доволі таким був непублічним політиком. Так. Дуже важко було вас витягнути на інтерв'ю. Зараз ви різко стали публічними. З чим це може пов'язано бути? Ну, ви бачите, літо наступило, і думаю собі, так? Ну так. Є, всі пішли відпустки. А ми з вами, бачите, заповняємо оцю нішу, яка сьогодні от нема кого витягнути на ефіри. А якщо чесно, дуже шкода, що дехто з Києва витягнув вовка з ліса. Це дуже шкода. Я б їм не радив кликати вовків з ліса, бо в державі і так є проблема. Ми на Сході маємо серйозні проблеми з Росією. Не треба нам більше проблем в країні. Зрозуміло. Останнє запитання, яке хотілося б вам поставити. Так, є вже в нас плазма. Отже, останнє запитання до вас. Такі, знаєте, як ми звикли казати, бантик. Будь ласка. Бантик про поліграф. 17 грудня. Зараз ми виведемо на екран. 17 грудня ви написали у Фейсбуці такий пост. Чому б президенту не видати розпорядження про рекомендаційний характер проходження перевірки на поліграфі кожним держслужбовцем першої категорії? Якщо у владі працюють чесні люди, їм не потрібно боятися перевірки. Правда ж, пишете ви? Результати проходження поліграфу мають бути публічними. Хто провалить атестацію, повертається назад в бізнес або йде насолоджуватися життям відставного чиновника. Ну і далі коментарі йдуть. І цікавий ваш коментар. До вас звернулися з запитанням, чи готовий пан Балуга в прямому ефірі у Шустера пройти тест на поліграфі? Це було б цікаво. І ваша відповідь, пам'ятаєте, ви сказали, що готовий першим бути тільки в українській студії і українських журналістів, наприклад, громадські. Так. Ми вам можемо забезпечити. Разом з президентом і з прем'єром. Ні. Ваша разом з президентом пане і прем'єром. Вікторе, пане Вікторе, або дуже хитра відповідь. Або хоча б Аваковим. З радістю. Ви готові? Ні. Я готовий. А ви відповідаєте за свої слова? Відповідаю. Тобто ви готові? Я готовий. Особисто. Але обов'язково. З камерами громадського. Але обов'язково. Ми знайшли і член поліграф. Уряду. Ми знайшли член поліграф уряду. Для вас. Ну це окремо треба говорити з ними. Так. Ви я вже готовий. Написали, що ви готові. Я готовий. Так. Тобто ми домовляємося зараз так, з вами, що ми так. організуємо вам поліграф, так. камери, будь питання, так. і ви проходите поліграф. Домовились. Ви проходите поліграф. З вами, разом. Зі мною? Я ж вам довіряю. Ви хочете, щоб я пройшла поліграф? Так. Ні, маю на увазі, що ви також брали участь у запитаннях. Щоб я складала запитання? Так, будь ласка. Все, тоді ми домовились. Так. І в нас буде робота з вами, бачите? Супер, дякую. Чудово. Домовилися.